Доброго дня! Вітаю! Самим радісним святом у першому столітті до нашої ери в Римській імперії у жіночої половини було свято – 1 березня, яке було призначене богині Юноні, дружині Юпітера. Вона багатолика і дарує залежно від обличчя та хорошу погоду, доброжай, може сприяти успіху в справах, відкриває кожен місяць року. У першому столітті до нашої ери її день святкували 1 березня. А у 21 столітті коли? Вірно, 8 березня. З року в рік він випереджає весну. Час пробудження землі, пора загального цвітіння. Це свято жінок, свято любові і світла. Свято ніжності, адже ця риса виходить в світ від жінок. Я нещодавно прочитав фразу, з якою повністю згоден. Вона прозвучала у турецькому серіалі «Долина волків». Ніжність – це ліки, на які ні у кого і ніколи не буває алергії. Це істина. Зорі, що впадуть з небес ночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі, то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах. Ти скажеш повно є, коли бачиш ти мене, що те сонце, то є я. Послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце, то є ти. І малюнок той складу, і в куточку підпишу, що в ті зорі то є ти. У весняний і такий прекрасний день 8 березня жінкам присвячують вірші. Говорять про любов та ніжність. У подарунок жінкам до свята звучить нова пісня у виконанні Кирила Найди і хореографічного ансамблю «Фелічіта».
love my life. I am wonderful, I am beautiful, I am free, I love my life. I am wonderful, I am magical, I am me, I love my life. I'm not my mistakes, but God knows I'm made. Started to question the angels, and the answer they gave was you. I cannot promise there won't be sadness. I wish I could take it from you, but you find the courage to face the madness and sing it because it's true. I love my life. I love my life. У виконанні Кирила Найди прозвучала пісня Робі Вільямса «Love My Life». Поети та художники славлять жінку, чиє ім'я мати, чиє ім'я любов, чиє призначення дарувати життя, відраду та мрію. Чоловікам же дана місія захищати життя і любов, мир, в якому панує жінка. Дивіться у виконанні Марії Логвіної пісню з репертуару Марії Яремчук «У чистім полі». В чистім полі бродить ніч біля тополі, ходить проти сонечко чека. Після січі, після бою і з ворожою ордою козаченько молодий лежить. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. В чистім полі ще шумлять мої тополі, ще сади в минулому житті, що на диво прийнялися, сум верхівками п'ялися. Може, ті тополі вже не ті. Їм самотні ми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко стає. Їм самотні ми ставати, їм
без мене сумувати, чистим полем сонечко стає. Ніч незримими очима, тінь розтіє за плечима, тіло відболіло, не живе. Не жалую, не шкодую, почуттів своїх не чую, в чистім полі сонечко встає. Не чекайте мене, мамо, не відпустять вражі рани, моє серце в рідній краї. Не чекай мене, кохана, моя остання рана, чистим полі сонечко встає. Не чекайте, мої діти, ви мої останні квіти, в чистім полі, в чистім полі сонечко. Вважається, що птахи вміють вибирати собі пар. І людям треба поквапитись зробити те ж саме. Дивіться кліп переможця 4-го сезону проєкту Катерини Барановської на пісню Наталії Могилевської «Вільний птах». Кохану там шукав, серед гір ніч та люту заметіль. Де ти є, озвися, він чекав. А вона мовчала, мов ображена, на нього чомусь вона була. Хто зна, у чим була його вина? Ой, чи то є, ой, чи то так, правда одна. Серед гір зійшла зорею в небесах, крізь туман невиплаканих сліз. Він летів до неї, мов додому птах, і любов, і у долонях ніс. Він літав, а сил вже майже не було, а була лютая зима. Та й згадав він твоїх очей тепло. Ой, чи то є, ой, чи то так, знаєш сама. Кохану там шукав, серед гір лиш тільки стрілять.
ты глазами ті за своє кохання крила зла. А вона хотіла вибачить йому, а вона не змогла. І хто знав, у чим була його вина? Ой, чи то є, ой, чи то так плаче вона. Ой, чи то є, ой, чи то так плаче вона. Для кожної людини на землі цей день є святим, тому що він пов'язаний з найближчою людиною у світі – мамою. Цей випуск присвячений нашим мамам. Багато поетів, письменників присвячують свої твори матері. Вони пишуть про безмежну, безкорисну та самовіддану материнську любов. І ми теж хочемо сказати теплі слова про своїх матерів і їх любов. Люба матусю, зі святом весни! Як хочеться, щоб твоє обличчя завжди світилося радісними посмішками. Самопочуття було відмінним, а задумане здійснювалось. Нехай близькі люди приносять тобі тільки радість і хороші новини. Будь завжди для мене джерелом любові і світла. Живи довго-довго, рідна! Матусю, вітаю тебе з прекрасним жіночим днем. Бажаю тобі завжди залишатися такою красивою, яскравою і квітучою. Щоб настрій був на висоті, здоров'я в нормі, а енергія лилася через край. Ти мій приклад для наслідування. Рідна моя матусенька, бажаю, щоб всі твої дні були сонячними, яскравими та незабутніми. Щоб в нашому домі завжди було затишно і тепло. Нехай в твоєму житті все буде так, як ти сама захочеш. Моя дорога, ніжна, добра матусю, у цей сонячний весняний день ти, як ніхто інший, гідна найтепліших слів і найкращих у світі побажань. 8 березня – це твій день, тому що ти найкращий з усіх жінок. Я дуже тебе люблю. Зі святом, рідна! Хай кожен новий день буде хорошим подарунком. Мамочка, з 8 березням вітаю та усім серцем бажаю бути ніжною квіткою та чудовою казкою. Нехай тобі життя дарує тільки радість та велике щастя. Нехай твоя жіноча постать чарує усіх навкруги. Нехай для твоєї душі кожен день буде яскравим, чудовим та неперевершеним. Моя мила матусю, з 8 березня тебе. Будь завжди здорова та щаслива. У цей міжнародний жіночий день хочу сказати тобі спасибі за те, що ти завжди поруч зі мною, за те, що ти з народження перетворюєш цей світ в мою казку, за те, що ти найкраща людина на планеті. Я зроблю все, щоб ти жила довго-довго, і ми разом відзначили ще безліч таких прекрасних весняних днів. Зі святом! Мамочка, 8 березня – одне з моїх найулюбленіших свят, тому що в цей день першою, кого я вітаю, це ти. У цей день я особливо розумію, що ти жіночна, мудра і так необхідна мені. Мені подобається тішити тебе і бачити, як радість запалює твої очі. Бажаю, щоб ти завжди була щасливою. Щастя – це дуже просто, коли на світі є мама, рідна і турботлива, з якою кожна хвилинка стає дорожча за золото. Сьогодні, на 8 березня, я вітаю тебе, найкраща жінка на планеті, і від усього серця бажаю тобі довгих років, любові та усмішок. Дорога матусю, сьогодні день, коли мені б хотілося нагадати тобі про те, що ти найпрекрасніша, найважливіша людина для мене на землі. Спасибі величезне за все те, чому ти мене навчила, за все, що подарувала і показала в житті. Вітаю тебе з 8 березня, дорога моя. Будь такою ж красивою жінкою, такою ж доброю людиною і такою ж хорошою мамою. А зараз наша постійна рубрика «Етикетка». Її ведучі Євочка Гадецька і Машенька Мандзюк. Вони
навчають, як правильно ходити в гості за етикетом. Правила поведения в гостях пригодятся даже самым воспитанным детям. Так как если вы не будете следовать этим правилам, никто не будет звать вас в гости и радоваться вашему приходу. Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро. Помнишь эту песенку Винни-Пуха из мультфильма? Да. Как ты считаешь, можно ли ходить в гости по утрам и без приглашения? Прилично это или нет? Если ты сомневаешься в ответе, познакомься с правилами, которые помогут тебе ответить на эти вопросы. Знаешь, что неожиданный визит почти всегда причиняет беспокойство. Необходимо заранее предупредить хозяев о своем приходе. Неприлично ходить в гости с пустыми руками. Обязательно возьми с собой какой-нибудь подарок. При встрече не забудь радушно поздороваться. В гостях постарайся вести себя спокойно. Не шуми, не бегай, пошалить можно и дома. Некрасиво оценивать квартиру и делать критические замечания. Не выпытывай, что сколько стоило и где куплено. Не снимай с полочек украшения и сувениры, чтобы рассмотреть их со всех сторон. Но если уж очень захотелось посмотреть, спроси разрешение у хозяев. Неприлично долго засиживаться в гостях. Это может утомить хозяев. Никогда не напрашивайся сам на чай или обед. Перед уходом не забудь поблагодарить хозяев за гостеприимство и попрощаться. Правила поведения в гостях помогут тебе приобрести много друзей, которые всегда будут рады видеть тебя в своем доме. У всіх куточках світу і на різних мовах звучать три слова «Я люблю тебе». І, можливо, ці слова прості, банальні і наївні. Але поки люди ще не придумали більш вагомого, словесного визначення найяскравішого людського почуття. І головними є не ці три заповітних слова, а головне те, як, кому і навіщо ви це говорите. Душі коханої людини, щоб відчути силу вашої любові, потрібно рівно 6 секунд. Ваші очі, зазвичай, говорять красномовніше ваших губ. Пам'ятайте про це. Мамочка, я тебе дуже-дуже люблю. Мамочка, я тебе дуже люблю. Мамочка, мамочка, ти самая моя любимая. Мамочка, я тебе сильно дуже люблю. Мамочка, ты у меня самая умная, самая нежная, самая красивая. И я тебя очень сильно люблю. Мамочка, я тебя люблю. Мамочка, я тебя люблю. Мама, я очень тебя сильно люблю. Мамочка, я тебя очень люблю. Мамочка, ты у меня такая молодая и красивая, я тебя очень люблю. Матуся, Люба, я тебя дуже кохаю. Мамочка, я тебя дуже люблю. Мама, ты у меня такая щедрая, такая добрая, такая умная. Я тебя очень-очень люблю. Мамо, я тебя люблю. Мамочка, я очень тебя люблю. Я люблю тебя. Я завжди поряд, рідна. Я тебя кохаю. Матусю,
Я тебя люблю. Мамочка, я тебя очень сильно люблю. Я тебя люблю. Все мои самые светлые сны, радуги, звезды, легенды и храмы были как в зеркале отражены в ясных глазах моей мамы. Ты меня за руку в мир привела, ласково чуть подтолкнула ладонью, и на пути моем солнце зажгла, что называется. До нової зустрічі у ефірі.